XL4016 – популярний модуль для зниження напруги і заряду акумуляторів з регулюванням вихідної напруги та струму. Проте в ньому є одна вада, що не дає використати його одночасно для живлення навантаження і заряду акумулятора. В цій схемі за допомогою діодів навантаження може живитись і від блоку живлення, і від батареї, якщо зовнішнє живлення відсутнє. Замість діодів може стояти реле або транзистори, це не принципово. Важливо те, що для такого підключення ми маємо замкнути мінусові клеми на вході і на виході плати. А цього робити не можна, тому що між ними включений резистор, який вимірює вихідний струм для його регулювання. Принцип роботи схеми. Напруга з вимірювального резистору надходить на операційний підсилювач та порівнюється там з напругою, виставленою на регуляторі. Якщо струм більше, ніж виставлений поріг, то сигнал приходить на вхід фідбек регулятора для того, щоб зменшити струм до потрібного рівня. Для того, щоб отримати спільну землю і зберегти вимірювання струму, потрібно перенести вимірювання у лінію плюсу. Для цього добре підходить спеціальна мікросхема – датчик струму на ефекті Холла. Він має гальванічну розв'язку між ланцюгом вимірювання струму та сигналом на виході. Напруга на виході змінюється прямо пропорційно струму. Наприклад, датчику, що я придбав, це 200 мВ на ампер. Тобто, якщо струму немає, напруга на виході 0. При 1 ампері 200 мВ, при 2 амперах 400 і так далі. Схему потрібно дещо переробити. Потрібно випаяти вимірювальний резистор, а також конденсатор на вході, якщо він присутній. Потрібно замінити резистор дільника. Формула для розрахунку ось така. Два мінуси тепер будуть з'єднані і утворюють загальну землю. На платі потрібно перерізати такі доріжки. Плюсова лінія на верхній стороні плати. Відрізати посадкове місце вимірювального резистора від мінусу. І зробити ще одну смужку під вимірювальну лінію. Мікросхема датчика струму стає на плату таким чином. Шостий вивід до схеми не підключений, я його відкусив, тому що він часто замикає із загальним. Плюс 5 В для живлення датчика струму береться від лінійного стабілізатора на платі. Можна використати двонаправлений датчик, якщо не знайшли однонаправленого, але це складніше, потрібні додаткові модифікації. Оскільки датчик заміряє струм в обидва напрямки, то 0 в нього буде посередині, тобто половина від 5 В. Від 2,5 В вихідна напруга буде підвищуватись або понижуватись залежно від напрямку струму. Потрібна додаткова переробка плати. Випаяти джерело опорної напруги та резистор поряд з ним. Також потрібно розрізати нижній вивід потенціометра і поставити резистор у розрив. Додатково на верхній стороні плати потрібно зачистити отвір, тому що контактна площадка все одно буде замикати. Резистори розраховуються так, щоб на нижній стороні потенціометра була половина напруги живлення. Формула для розрахунку така.
Давайте перевіримо, як працює регулювання напруги та струму. Верхній регулятор – це регулювання вихідної напруги. Його ми лишили незмінним. Нижній потенціометр – це регулятор обмеження струму. Як бачимо, все прекрасно працює. І тепер можна використовувати модуль в схемі зі спільним загальним проводом.